Нікополь щодня потерпає від обстрілів окупантів. Артилерією і дронами росіяни руйнують будинки, знищують цивільну інфраструктуру. Та попри все, жителі незламні. Розміновують території, сіють поля, розробляють план евакуації на випадок загострення ситуації. Про це все у нашому ефірі ми поговоримо з гостем, начальником Нікопольської районної військової адміністрації Євгеном Євтушенком. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас. Вітаю. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, от військовозобов'язаним жителям Нікопольського району заборонили змінювати місце проживання. Для чого ці нововведення? Ну, воно трошки, знаєте, трошки клікбейту, скажімо так, є в цій новині. Насправді мова йде про дотримання правил і вимог військового обліку, нічого не змінилося, і людина, коли вона змінює місце проживання, повинна повідомляти про це військовий, вірніше, ТЦК за місцем проживання. А от скажіть, взагалі, от щодня Нікопольщина під обстрілами окупантів, чи можна говорити, що з початком весни кількість атак збільшилась? Я би сказав, що кількість атак суттєво збільшилась десь протягом 2 місяців. Мова йде про артилерійські обстріли і мова йде про застосування дронів саме FPV-камікадзе. І от протягом уже 2 місяців росіяни досить щільно і досить регулярно атакують прибережні громади. Мова йде про населені пункти Мирівської, Марганецької, Червоногригорівської, Нікопольської, Покровської сільської громад. Ці громади кожного дня і кожної ночі часто відчувають на собі обстріли і атаки дронів камікадзе. Останні дні кількість дронів камікадзе застосованих доходить до 12, а кількість обстрілів до 3-5. Загалом може бути там 15 атак, якщо раніше, повторю, було 3-5. Ну, тобто це досить суттєве зростання. А от щодо загроз з російської сторони, раніше у своїх зверненнях ви казали, що у Нікопольщини є план евакуації. Що про нього мають знати жителі і за яких умов він буде втілений? Мати план евакуації з території – це наше завдання, яке ми виконали ще на початку повномасштабного вторгнення. Аналогічний план є, наприклад, на випадок евакуації в разі загрози з боку Запорізької атомної електростанції. Ці плани існують, визначені сили засоби, визначені алгоритми дії, маршрути. Ну, тобто розроблена схема евакуації. Але чи означає такий план, наприклад, евакуації, що вже починається евакуація або вже повинна бути тривога? Ні, не означає. Повторюю, що цей план створено ще з початку вторгнення, і він не буде реалізований, аж доки нам військові не дадуть на це команди. Людям треба розуміти наступне. Тобто, перше, довіряти тільки офіційним джерелам інформації. Друге, не панікувати, мати в запасі, вірніше, складені документи, речі відповідно до сезону і морально, психологічно і фізично бути готовим до такої дії. Але повторю, що наразі будь-яких ознак щодо можливої евакуації, яка почнеться, їх немає. А скажіть, скільки нині людей лишається на Нікопольщині і скільки виїхало з початку війни? Наш район до війни налічував близько 280 тисяч мешканців. Зараз проживає близько 210. В середньому кожна прибережна територія втратила близько 50% населення. Ці люди виїхали або в межах району, або за межі району та за межі області. Чи розпочалась вже посівна на Нікопольщині і скільки територій цьогоріч не вдасться засіяти? Великого засмічення боєприпасами у нас немає. Безперечно, наші аграрії вже почали комплекс весняних польових робіт. Вони готують техніку, вони готують посівний матеріал, добрива для того, щоб виходити в поля. Також працює ДСНС, ми ведемо постійну роз'яснювальну роботу про те, що знаходження будь-яких підозрілих предметів в полях є підставою для виклику ДСНС та поліції. На щастя, протягом 2 років повномасштабного вторгнення у нас не було випадків підриву на таких боєприпасів. А яка взагалі зараз ситуація? От чи є в нашій землі російське залізяче і як розміновуєте території? Російське залізяче є на прибережних територіях. Такі боєприпаси занурюються в землю і чекають фахівців на розмінування. Частину боєприпасів, яка падає, скажімо так, за населеними пунктами, в межах населених пунктів, ДСНС, поліція оперативно знешкоджують,
вивозять і утилізують. А чи є кількість, скільки розміновано і скільки ще залишається? В середньому це 2-3 предмети за тиждень. Це стосується як FPV-камікадзе неспрацьованих, так і, наприклад, артилерійських снарядів або залишків там боєприпасів інших. Дякую вам за змістовну розмову. Дякую вам. У нас в гостях був начальник Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Він розповів про план евакуації, посівну та розмінування територій.